Ви знаєте, коли дивишся, все-таки БПП і Народний фронт знайшли один одного, ці їхні міжсобойчики, де вони постійно вирішують, хто кому Рабінович, не думаючи про країну, вони там вже навіть не смішно. Я про інше абсолютно. Дивіться, вони, коли таке враження, дивиться на цей уряд. Тому що останнє слово тут має бути за парламентом. Там збільшено перелік об'єктів до приватизації до 320. Так? Кабмін це схвалив. І там у нас Електроважмаш, Державна Турбоатом, Державна продовольча зернова корпорація України. Дивіться, Світлана, я буду, як член профільної комісії з питань приватизації парламенту, буду голосувати проти, тому що приватизація, так як її сьогоднішня влада пропонує, вона абсолютно нездорова. Кому це вигідно, я вам поясню. Вони просто хочуть, вони намагаються зараз за безцінь продати і купити, самі у себе купити в державі, тобто ті, хто олігархи і підкуплені ними чиновники хочуть по десь за безцінь роздерибанити найжирніші, найсоковитіші активи. Те, що відбулося в часи дідушки Кучми, коли позабирали за безцінь. Гарний приклад Криворіжсталь, яка в 20-ро дешевше була продана. Насправді, ринкова ціна Одеського припортового заводу, ми там проводили минулого літа виїзне засідання спецкомісії, коли ще Борис Філатов її очолював, ринкова вартість ОПЗ не менше мільярда доларів. Ми дуже, в цілому, ми дуже ж насправді переоцінюючи радянську промисловість, яка була потужна, але скрізь була складна логістика, складні внутрішні комунікації. Дає там, виробляє коксовий газ у нас, цех відхід на виробництві. Ми, значить, збоку присобачимо цех з обробки цього газу, і воно через те дуже все складно модернізується. ОПЗ – це виняток. ОПЗ розкішно має систему комунікації. Це підприємство, яке у всьому світі знає. І в принципі, в нормальній державі з нормальним урядом на порядку денному дискусія про його приватизацію ніколи не стоятиме. А тим паче ніколи не стоятиме на порядку денному питання про приватизацію Турбоатом, яке стратегічно важливе для держави. Ну для чого ми самі б'ємо корову, яка нам молоко дає кожен день, потім ріжемо на м'ясо?